Відкриття парку корупції. Як стати антикорупційним детективом або зазирнути в сни корупціонерів. Енергоефективність по-грузински. Як завдяки сонячним панелям фермери отримують гарячу воду. Випив за кермом? Складай ідіотен-тест. Як функціонує медико-психологічна експертиза в Німеччині? Парк корупції нагадує ящерку, яка, як і корупція, пролізе усюди. Експозиція у вигляді золотого батону екс-президента України Віктора Януковича. Її сенс – показати, що корупція – це явище не нове. Золотий батон Януковича – далеко не єдиний відомий на весь світ символ корупції. Інтерактивна композиція розповідає про Румунію – там найвищий рівень корупції в ЄС, а також про те, що рівень корупції в Україні нижчий, ніж в Росії, але вищий, ніж в Білорусі. В золотому батоні зібрані різні гучні історії збагачення можновладців з усього світу, причому і сучасності, і стародавніх часів. В Київській Русі за корупцію, до речі, одразу вбивали – в Китаї спочатку жорстоко катували. В сучасній Україні корупціонерам вдається ухилятися від відповідальності і перетворювати свої незаконні статки на автомобілі. За цей один з корупціонерів сплатив 250 тисяч євро. На предмети інтер'єру вартість такої люстри – 8 мільйонів євро, і цих коштів вистачили би одній українській родині на електроенергію упродовж 64 тисяч років. Ця експозиція під назвою «Кімната корупціонера» – своєрідний квест з метою вплинути на підсвідомість людей. Коли якийсь корупціонер вкрав мільйон доларів, для нас це незрозуміло. Коли ми пояснюємо людині, що він у вас і ще у тисячі людей вкрав обіди в дитячому садку, і внаслідок цього хтось не доїдає, то нам здається, це буде більш зрозуміло для людей. Це одна з найцікавіших кімнат. Такий собі тренінг – як знаходити докази хабарництва в кабінеті корупціонера на ім'я Степан Хабарченко. От, примеру, деньги. Купюри мечені, написано «взятка». Можна відчути себе справжнім детективом. Можна і корупціонером. Кімната – сни корупціонера. Вони спочатку світлі, але в кінці – суцільні жахи. Якби рівень корупції в Україні за останні 10 років знизився хоча б удвічі, економіка могла б додатково виробити товарів та послуг на суму у 25 мільярдів євро. Гроші, що вкрали корупціонери, українці вже ніколи не побачать. Проте можуть долучитися до боротьби з корупцією. Парк корупції – це частина широкомасштабного проєкту антикорупційної ініціативи ЄС в Україні. Його мета – мотивувати людей не втомлюватися від розмов про корупцію, а активно їй протидіяти. Опів на сьому ранку Нана Грубанідзе несе теплу воду. Треба помити корові Камелії вим'я, перш ніж її доїти. А Камелія не любить холодну воду. Раніше Нана Гурбанідзе підігрівала воду на дровах. Це забирає час, який у Нани Гурбанідзе на вагу золота. Вона виробляє сири і продає їх на ринку. Підігрівач води на сонячних батареях – заощаджує їй тепер час. Його виготовив місцевий енергетичний кооператив. Бойлер, щоправда, обійшовся недешево. Утім, Нана Гурбанідзе та інші жителі села Івандіді заощаджують гроші, які вони інакше віддавали б за дрова. До того ж, тепер ліси Грузії дещо менше вирубуватимуть. А в Нани Гурбанідзе значно більше часу на її онуків. На медико-психологічну експертизу або так званий ідіотен-тест у Німеччині відправляють тих, кого вже не вперше піймали за кермом на підпитку. Або якщо водій перевищив максимально допустиму норму штрафних пунктів – 8. Для такої кількості може бути достатньо лише кількох порушень. Приміром, проїзд на червоний – це 3 штрафних очки – а обгін на пішохідному переході – 4. Обстеження триває близько 2,5 годин і складається з 3 етапів. Спершу порушник має на комп'ютері пройти перевірку на швидкість реакції та здатність концентруватися у різних умовах. Потім – задушевна бесіда з психологом.
Про питання на цьому тесті ходять легенди. У мережі пишуть, приміром, що під час обстеження питають, скільки днів народження у людини, або що робити, якщо побачиш на вулиці зеленого чоловічка. Але загалом мета цієї задушевної розмови – з'ясувати у водія, наскільки важливі для нього права, чи усвідомлює він свої помилки, та чи дійсно він відмовився від алкоголю або наркотиків. Третій етап – загальний медичний огляд. Німці бояться цього обстеження як вогню. По-перше, потрапити в цю категорію водіїв соромно. По-друге, через його кусючі ціни. Вартість проходження тесту залежить від тяжкості злочину. Приміром, водій, який має порушення на понад 8 балів, має сплатити за таке обстеження щонайменше 347 євро. Якщо його спіймали за кермом на підпитку – 402 євро. А якщо він був під дією наркотиків – 554. Також від водія можуть вимагати доказів, що він більше не зловживає алкоголем або наркотиками. Відповідне медичне посвідчення може коштувати від 80 євро до 250. Окрема стаття видатків – підготовчі заняття, без яких пройти ідіотин-тест майже неможливо. Як запевняють психологи, якщо людина заздалегідь готується до іспиту, то намагається розібратися у причинах свого зриву та вчиться уникати таких ситуацій в майбутньому. Усі ці витрати лягають виключно на плечі водіїв. Загалом довкола ідіотин-тесту Німеччині склалася вже ціла індустрія. Пройти іспит допомагають адвокати, психотерапевти, платні та безплатні групи взаємодопомоги. Втім, зробити це вдається далеко не всім. З першого разу ідіотин-тест складають лише половина порушників. Решта може зробити це повторно. Берлінський собор – визначна пам'ятка німецької столиці. Мало хто здогадується, що під його куполом мешкають 30 тисяч бджіл. Берлінський собор долучився до проєкту «Берлін, що дзижчить». Мета акції – зупинити зменшення популяції бджіл у Німеччині. Учасники проєкту розміщують у своїх будинках і офісах вулики для бджіл. Бджоли – лісові тварини. Вони люблять жити у тіні дерев. Однак вони можуть жити на великій висоті. Їм лише потрібна вода та їжа. І у них не буде проблем з таким вітряним місцем, як собор. У Берліні вже у 15 визначних місцях стоять вулики. Це дах міського парламенту, будинок опери та університет. Згідно з дослідженнями, у Німеччині з 1989 року комах стало менше на 75%, особливо під загрозою зникнення лісові бджоли. До кінця 2018 року у ЄС набуває чинності заборона інсектицидів, які вбивають бджіл.